Добрий день. Дай Боже здоров'я. І пішов я з тою фотографією до Гавриловича, до Марусі Тарасюкової. І ніхто там нікого не знає, сказали, сходи, побігай. Ну, так. Шостого? Да. І сказала баба і до бабині. А якби літрагочки? Коротше, тут усе пише. Перший А-клас Старобабанської школи, 1947 рік. Може там хоч когось? 47-й, почекай, то це мій год. Може там... Це бабин не год, ходи. Може там хоч якийсь... Я цю не бачу. А ви ближче от. А це а твої очки де? В кармані? Не видно так. Ходи, не бачу, а... Ось якихось два вчителя. І діти, босі всі. 47-й рік. Може хоч когось одного, хто там вгадає? Ні, я дивлюся, в нас був керівником Лавро Павлович, а в другому класі була Олена Гриця. Ну, Юхимівна. Чи... Григорівна Горбата. Горбата, Горбата, вчителька була. Так, да, це щось не воно. А в нас була Олена Юхимівна, чужа вчителька в нас була. Як я ходила в школу. Так, 47 минут. Це... 38, це що, перший клас? Ну так, які... да, пише перший А-клас. І це їм вже десь тут, мабуть, по 8 років десь, я так думаю. Почекай, а я була в А. Ого. Ну, це треба, щоб якось сісти, себе? Чи очки вдіти, я не знаю. Може, ні, я через це не бачу. Ірочка, йди сюди, немає школи. А ну, там у мене якісь паршиві є гачки в хаті. Може, а ну, без живини. Ну, йдем до хати, або що? Та ну! Маково мені ходить. Це світло хороше. Ну, видно, ну це не Лавро Павлович. Почекай, я дивлюся. Ось, ого, і не я. Ось, ого. Угу. Ну що за вчителі, от чим діло, то я не знаю. Перший А, це мій клас. Я дивлюся, ось учнів. Але це Біміла, мабуть, Горобчучка, біленька. Ззаду щось написано, до речі. Так, так. Написано пам'ять школьників Тарасюк Володимиру. О, Тарасюк Володимир. Тарасюк Володимир, знаєте хто? Я Петя Тарасюка Володька. Здрасте. А який Тарасюк Володимир? Тарасюк Володя, Галі, Комашки. Це його. Ти не знаєш, що Комашка. Ну, короче, фотографія була в хаті. Оця, що де живе зараз Назар Васильович через дорогу. Там хата є. Це хто там жив? Баба. Із дідом. Оксана там. Хей, набий мене, щоб я знала, хто тут є. Почекай. Я бачу ж дітей, ну вони манюнькі діти, скільки це минуло. Почекай, не збивай. Живе коло разом Галя із Ткаченкою Веркою. Здрасте, моя радість. То хто? Володя. Він умер усього. О, там теж, але хата, чи це, але фотографія це... з хати, це Володя Тарасюк по батькові як? Іван. Володя Тарасюк. З нами він вчився. Де ця? Гашвії. Дивіться, там ото хата пуста і ще одна хата. Дід з бабою то жили. Оце фотографія. Оце там Володя Тарасюк був. А це може це він? Цей Володя Тарасюк, може це? Може це цей Тарасюк. Бо це в нього. Той, ага, то це значить він. А котрий він? Він за мною вчився. Ну оце з тої хати дала мені ця жінка. Ну що за хатою це дивиться. А котру він? Я його. Це трудно, щоб це знайти. То хоч може вчителя. Я вчитель. Ти ще маєш принести гроші вчителі, бабі? Учителі, я не знаю, хто це. От вопрос. Зайдете? Ні. Я не знаю, що це за вчителі. У нас був Лавро Павлович. А він є живий чи нема той Тарасюк? Немає. Він жив у цьому. Лісникову дючку держав. Оцього я дивлюся, як Міла Горобчук, вона
Оце в осінні вмерла. Рудзя Івародичка, вона в Умані. Так я, значить, дивлюся. Навіть усіх дітей знала. Ось о, Петро Сухомут, баби та що з цього прожила, ось коло кладбища. А, знаю, за кладбищем, так. Да. Так, оце Петро. Це син її? Так, да. Він його той живо, не мав мер. Я вже пізнала Петра. Як то мрахався. Ну тут так повні, хто з нами вчився. Я вчителі не знаю. Навіть поняття не маю, що це. А там, де на Костюк повинна бути тут, а де ось о, мабуть, вона. Оце о, мабуть. Де живе зараз Свята Костючка? Оце, по-моєму, вона. То це її якась родичка чи ні? Тітка вона її, батькова сестра її. А що ще кого пізнати? Ну, вчителів я не знаю. Ну, що ж хтось? Я бачу, що. То це оця стара школа, що на в'їзді, так? Ну, так, Земська. Ну, да. Але це не в Земській. Це бачите, якісь і двері відкриті? Це, знаєте, де? Я вам сказав, да, наш клас, це наша школа, де коло Дущихи. Угу. Оце це, де була церква, певний да, час? Так, да, оце наш клас був відти, від Дущихи, а Б-клас відти. Ну, це наш клас. Це Тарасюк Володя, це цього. Так ось він, що я його не можу пізнати. Це ж треба так із класом. Що така виразна обличчя, нікого не знаєте? Ну я знаю всіх учнів своїх, але як це від нього, то вже й він є, і я не можу пізнати, де він. Ну це Петро Сухомута. Може це воно було не керівник класу, а оцього. Якийсь учитель, якісь учителі. Угу. Бо в нас у Лавро Павлович був добрий день. А там, ну це Міла, це точно. Горобчучка. А оце Зена Костюк. А це, мабуть, Гада Тарасюк. Коли там дещо лисого вона жила. Вони в жашки виїхали, але її живої нема. А у цього я не знаю. Дмитро Венедиктович? Так, да, був по фізкультурі. Ну він такий якийсь стройний, так. Да. Високий, стройний дядько. Такий. А фамілія як? Дорош. Ага. А, цей самий Дорош, тільки це ніж молодий тут, так? Да? Ну, а який же? Да, молодий був. Дума, мабуть, це наче так, як він. А оцього я не знаю, хто такий. Він то в мене то теж нічого не вів, але і батька вів, і там і баби вів, то він ну, всі він за нього багато. Говорили. Багато. По-моєму, він. Я так дивлюсь, як він. А оцього я не знаю, хто такий. Геть поняття немає. А в нас керівник був це. А ця була відмінниця. А ти знаєш, чи це не Марко яким, але чого ж він міг тут бути? Ну, хтось на очках. Очки в нього є. А це, мабуть, він і є Марко Якимович, він був старий. Бач. Двоє впізнав. Міло. Дена Костючка, Святина. І може Ваник? Це Ваник, мабуть, по-моєму він. Такий він був. Кругленький, маленький. Не Петро це, а це, мабуть, чи не Гальоша. Його того живого нема. Марії це є. Гальоша Нисник.
Марії Уманця ще помінник. Угу. Так мені здається. Микола Лісовий. А чи є Микола Лісовий живий? Ні, є, наче я не чула. Може він знав би. А він де, в Сріжеве чи ні? Ні, він в Умані. Угу. Це, знаєш, хто знає цього Миколу цей? Сурихи батько хрещений. Цей Суриш, який, Ганч, знає його той Петро Толя. Ну, він є живий. То, ось, хто може бути, ви кажете? Це Марії, мабуть, Галюша. Так, так я дивився, він якийсь, як з-під лоба дивився. Це так, а вони близько жили, Ваник із цим. Не ж як Алюша. Це її чоловік? Чи? Ні. Він не всі їжі. Ти знала всіх? Усього Ваник. Ваник? Так, усього. Цього. Дах. Сашка. Комета. Сірошкін батько. Сірошкін. Ось я Петрося, кому це є, Горпінин. Оце вона. Ось Олена Королиха. А ти де? А я усього. Господи. Ну, бачиш, як це її клас. То що ви хочете, діви, хлопці? Це ж не мій клас, а її клас. Да. І ще дійсно, ще діти його, на обличчі. Ось його Галя Тарасючка, її нема тої живої, де Галя Поперечка живе. Оце тільки голова оце? Да, це Галя. Галя Тарасючка, це чия вона? Маріїна родичка. Марії Уманчихи цього, як, Ванасіва. Галя, ого, коли вона ще поїхала в Алтайчу, в Китай. То це школа. Вона повішалася, поїхала до дядька Гріця. Яка ну, значить, ти всіх пізнала, да, Ніна? Не всіх. Може також, щоб дивилась. То ти забула ще, може. А ось тут... Міла Голубчучка, ось біленька. Ну вже її теж ж нема. Нема. А це Дмитро Венедикт. Оце сидить? Молодий, да. Молодий. Молодий, а цього я не знаю. 3.5 метри довжину це бала. Чуй! 1.50 метра висоту це бала. Найдальше гранату кидала баба Галя. Похвали мене, моя губонько. Марко Якимович, це не він. Я його до пітя не знаю. Да, він ще мою маму вчив. То хіба він ще вчив ці малі діти? Здрасті. Так, може бути, він ти знаєш? Він такий старенький. Старий дід. Да. В очках такий. Оце, мабуть, він. Це бабирає дід рідний. Зухомудихи. Я не знаю, чи це він, але як з бородою, мать він. Мабуть, він. А це Дмитро Венедикт. А де ж Лавро Павлович? А сестра ваша якого року? Маруся? Восьмого. Була з 38-го. Та її тут нема. Уже ніде нема. Ти мене за... Ну чого я тебе? Пересував. Саші. То ще хто є? Хто є? Ще хтось живий? Є Лісовий Микола є, його... Він в Умані живе? Та я знаю. Я не бачу, не знаю, де ти. Так, ну ти пізнавай, а я підкладу дров, я зараз вийду. Та ми вже будемо йти теж. Я оцього покладу. Давай. Ну, Ваника то точно Петра Сухомута знала. Ось його, це Лена Костючка. Побігає, все рівно вам подовжу. Постійно коло вас тут хтось є і всі відповіді на всі питання. Бо вона стоїть на шляху її. Привіз машину, кавун і встав тут. Ну, ще цього тину не було. Не знаю більше, не можу пізнати. Ну, його вже немає, їх вже світлі хати не були. Вони бабайські, мама була бабайська, вже помирала.
Що там має очки немає, я десь запам'ятаю. Я їм молочка винесла, ну, купила я в них іден кавун. Як я купила той іден кавун, ну, я не можу мамушку моя рідінку знати. І цей Галік Омашки віддав ту машину кавун. За мною вчився, той Володя, він той довжен. Ну, та й поїхав собі хлопчина. Він той Володя Тарасюк. Приїхав, та й поїхав. Приїжджає в осінь. Тепер цей. У осінь приїжджає, привозить 9 чи 10 бітонів. Не знаю. Бабушка Галя, добрий день, добрий день. Та й що, візьмете пляшечку олійки? Кав, звісно, то ви за рук там руб дасте, бо цим це виходить. Продав він ту олію і поїхав, не надякувався бабгаль. А що це так? Я не знаю. Дівчата носки носили, я вже вам розказувала. Носили носки попід хат, заходять самі перед до мене, беруть молоко, у мене бо корова була сюди-туди. Тьовочечку візьміть, хоч ми вам за руб дамо пару носків, тільки візьміть у нас, ходні. Кажу, на що? Не мені, що я буду вас все время. Ми вам за рух віддамо. Ой, зуби треба вирвати йти. Ой, Боже. Ми топимо, ми не топимо газом. Ну так, тепла зима, підкинули трохи той. Вчора трохи всі людей, то вчора жувало таке вже нещастя. Ой, діти, це ж до гору велике. Не буде врожаю. Пшениці попереговорювали, рапси попереговорювали. Що буде? І буде май, буде сушій. А це хіба, за що? Само літо дощів нормальних не було, снігу не було. А грудки, що думаєш, грудки? Це тільки грудки розкисли. А що, вони розмерзлися? А там вже сух. Тарасюк, так? Да? Я суха. Це, мабуть, він і є. Ну, та й що тепер ви хочете з цієї карточки? А це він знайшов, каже, йшли до Валеріановича по музикальних питаннях. Каже, то давай зайдемо до бабці Галі, може вона когось знає. Оп, ви якраз бачиш, стоїте. Бачиш, все одно коло бабки Галі. Це прям я сам 10 хвилин тому дізнався про цю фотографію. Каже, пішли запитаємо. Ну, каже, пішли. Бачиш, як получилось хорошо. Знайшли. При тому, що скільки вже немає живих. Так, так, а що ж ти хочеш? Лавров, чи цей, то ще той, о, це бабин Раїн дід був, як він, я забула, як ти казав? Він Дмитрушка вживає. То він мою маму ще вчив. Так, так. Мама була... А є цей Володя Дарки, живий чи нема? Якої Дарки? Що держав Лісниковичу, Габраменка. Я не знаю, Нінка. Я не знаю, Ніна. Бачиш, це... якби я трохи в колгоспі, я в колгоспі тільки 15 років чи 16. То що він в колгоспі робив? Я не знаю, нічого не знаю. Він кончив школу, десь женився там. То багато таких, що женилися десь. То що ти зробиш? З мого року ще є Чепка Оля, є ще там около зони. Це старий. Петро, мабуть, цей ось Крівдюк був, Ялесь. І це був Петро Митрохванович, що це ти казала, воно сидить Іван. А тут не можуть вони бути. Ні, це я тільки кажу, що це є. Це перший клас. Я бачу, що я чую, що перший це... клас. 40-й, 39-й. Оце мать є Марко Якимович, він був якийсь бородою. Ще моя мама вивчила вірш. Він учив мою маму, то я ж вам розказувала, мій вірш, я вас записаний. Ну, моє, а там це ця, да? То що, це все ще ти, Нінка, є, ще хто є? Є, Кустючка є, Микола Лісовий. Ще є, да? Да. А Мурка це якого року? А він теж, мабуть, такий самий Міша? Ні, він 8-го чи 9-го, чи якого він. Я з ним училася, тільки... Я вчилася з ним на мук. Ну, Антонович був 9-го. Антонович, ось ну, він не вчився. Він учився, тільки всі, Іван Козин. Нінка, тоді знаєш, було такі, що вчились і 35-й, і 36-й, і 38-й разом було це таке. Це нам у 5-му класі наших забрали, у другий клас кинули, а другорічники із 7-го року були. А такі ці, що 36-го, 38-го, 38-го... Тоді вчилися 8-го, багато. Чи, а це наш клас, іменно наш. З Вікторовки до нас люди ходили, з Рогів ходили, молодець. Із Станького, Станського ходили, із Косенівки ходили до нас у школу, з Плачівки до нас у школу. Бо в нас була 10-річка, а так були тільки 7 класів було.
Не дев'ятирічка була, а по сім класів. Я сім класів кончила, та й годі. Байдуже, табличку множення, як вивчила, та й досі знаю. Всю до грами. А я гроші посчитаю. Моя свекруха один клас не ходила, один раз тільки ставила хрестик такий, як розписатись, то хрестика ставила. А як котрий з хлопців, щоб полізли, вкрали 20 купівок у кармані, то не стоки б дала б і посчитала б. То ви йдете до Валер'яну? Да, зайдемо. Туди йдете, аж туди далеко. Такі діла. Кості трошки розміняти треба. Такі йде. Я уманський. А де всі чи ні? Підкинув, горить, гріє. Але хата така довго не заїжджав, то волога така. Конечно. Ось його нема цілу зиму і нічого не топить. А де ти живе? Баба Машки Горех таки хату купив. Цей хлопчина. То вже продав той продавець, що Наталка продала була йому за 10 тисяч. Хіба ж Наталка, не Катерина? Ну так, да, Наталка. Ну, Катерина ще була жива. А ви пам'ятаєте тих людей, що жили в тій хаті, так? Да? Ну, моя рідна тьотя жила. Моя рідна тьотя жила. Да. А дід ходив на граніт, та такий був щодня п'яний. От ми з Катериною прийшли. А Микола, я живий. Нема давно, він десь у тюрму попав, там десь він і пропав. Значить, це ж ми вже тепер построїлись, бо ми двоюрідні сестри, а наші хлопці брати рідні. Оце ж це все я вистроїла, вона мені каже, що що ти до моєї хати доклала. Я її начуть не кончилася, як вона мені сказала. І щоб дарки кістки з гробу вивертали і викидали, що вона мене забрала з Кочубіївки, бо там люди, а тут не люди. Чула? Ти таке не чула? Ну то що? Та дід ти робив на граніті? На граніті робив. Прийшов п'яний, п'янющий, а ми з Катериною з школи зайшли обидві. В другу зміну ходили. Та й ви туди на обід прийшли? Та я зайшла в школи, старої земської школи, зайшла до тьоті, до своєї. А я жила аж коло зони. Там, де Башенчиха, там аж коло зони я жила, то я ще туди йшла додому, поїсти, заходимо, а він уже п'янющий, зачинив діточки двері тако, а в неї така коса довго була у баби Машки, а він цю косу витягнув за двері сюди в сіни, а її зачинив у хаті і шарпає її за ті косочки, а вона ж бідна кричить, а вона кричить, ми прийшли, то того діда чуть не били. Їй Богу, правду. Ви, мабуть, мали дихи. Ми тоді боялися слова сказати. О, Боже, так. Не заходите до баби. Що він за тебе? Горіхи бити. Баба горіхи посеред хати б'є. Що він за тебе? Зайдете. Добре.